Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 54 480 осіб ліквідовано. Танків – 2210, бойових броньованих машин – 4718, артилерійських систем – 1309, РСЗВ – 312, засоби ППО – 168, літаків – 251, гелікоптерів – 217, автомобільної техніки та автоцистерн – 3578, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 918, крилаті ракети – 238, спеціальна техніка – 122. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!